King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, ти король. Іменитий тренер завершує кар'єру. Збірна України втратила двох гравців перед матчами відбору на чемпіонат світу. Конфлікт в Реал-Мадриді після матчу Ліги чемпіонів проти Кайрату. Михайло Мудрик дізнався результати допінг-проби БІ. Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Іменитий німецький тренер і чемпіон Англії вирішив завершити кар'єру. Мова йде про відомого коуча Юргена Клопа, який вирішив попрощатися з кар'єрою тренера у віці 58 років. Про це він написав у своїх соціальних мережах. Раніше Клоп неодноразово зізнавався, що не має бажання повертатися в клубний футбол. У своїй кар'єрі німецький фахівець тренував Майнц, Боруссію Дортмунд та англійський Ліверпуль. На чолі дортмундського клубу ставав чемпіоном володаром Кубка та Суперкубка Німеччини. В Англії завойовував чемпіонство, Кубок Англії, Суперкубок, вигравав Лігу чемпіонів та клубний чемпіонат світу. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте Клопа одним з найкращих тренерів в історії європейського футболу. Зінченко не зможе грати за збірну України в жовтні. Захисник англійського Ноттінгема Олександр Зінченко не зможе зіграти за збірну України у матчах кваліфікації на чемпіонат світу, які відбудуться в жовтні місяці. 28-річний футболіст отримав травму під час матчу Прем'єр-ліги проти Сандерленду, який відбувся 27 вересня. Після поглибленого медогляду виявилося, що українець догравав цю зустріч з пошкодженням. З цієї причини Зінченко пропустить матчі Ноттінгема проти Мідтьоланда в Лізі Європи та з Ньюкаслом в чемпіонаті, а також не зможе вийти на поле в найближчих поєдинках синьо-жовтих проти Ісландії та Азербайджану. Стадіон та база відомого українського клубу виставлені на продаж. 30 вересня 2025 року Приватбанк виставив на аукціон один з найбільших спортивних об'єктів міста Дніпро – футбольний стадіон Дніпро-Арена та футбольну тренувальну базу з критим полем, які були отримані банком в рахунок кредиту. Стартова ціна продажу становить 150 мільйонів гривень. Нагадаємо, Дніпро-Арена – футбольний стадіон в Дніпрі, який вміщає 31 тисячу глядачів. Реконструйований та відкритий у 2008 році. Раніше на стадіоні виступав одноіменний клуб Дніпро, який був офіційно позбавлений професійного статусу за невиплату заборгованості перед головним тренером Хуан де Рамосом та його тренерським штабом 7 червня 2018 року. Конфлікт в мадридському Реалі після матчу Ліги чемпіонів проти Кайрату. У вівторок, 30 вересня, відбувся матч другого туру Ліги чемпіонів, в якому зустрілися Кайрат з Казахстану та мадридський Реал. Іспанський клуб розгромив суперника з рахунком 5-0. У цьому протистоянні у стартовому складі вершкових вийшов бразильський вінгер Вінісіус Жуніор, який зіграв 70 хвилин на полі, після чого вирушив на лаву запасних. За інформацією видання АЕС, 25-річний футболіст був вкрай незадоволений рішенням головного тренера Хабі Алонсо. Бразилець розлютився, що тренер не дозволив йому дограти матч до фінального свистка. Відзначимо, що у нинішньому сезоні Вінісіус провів 11 матчів, проте лише в двох випадках провів на полі 90 хвилин. Наставник королівського клубу раніше заявляв, що в його команді немає недоторканих гравців, і в атаці ігровий час буде розділено між Вінісіусом та його одноклубником Родріго. Ще один футболіст ризикує не зіграти в найближчих матчах за збірну України з футболу. За інформацією іспанської преси, вінгер збірної України Віктор Циганков продовжує відновлення після травми і ще не набрав необхідних кондицій для повернення в стрій. 27-річний футболіст займався разом із першою командою на останньому тренуванні, проте тренерський штаб обмежив навантаження на українця. Таким чином, футболіст, скоріш за все, не зіграє 4 жовтня проти Валенції. Повідомляється, що Циганков, який вже пропустив 5 останніх матчів, з високою ймовірністю не зможе вийти на поле у найближчому поєдинку. Більш того, вінгер ризикує не зіграти і за збірну України під час міжнародної паузи в жовтні проти Ісландії та Азербайджану. Тренерський штаб Жирони не хоче ризикувати здоров'ям важливого футболіста. Михайло Мудрик отримав результат допінгової проби БІ. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик продовжує бути відсторонений від футболу у зв'язку з допінговим скандалом. За інформацією видання «Тото таке», інформаційна пауза навколо справи – це частина стратегії команди та юристів футболіста. Вони шукають правдоподібне пояснення, яке влаштує і Футбольну асоціацію Англії, і ВАДА. При цьому Михайло вже дізнався, що результат проби Б є позитивним, про що офіційно незабаром оголосять. Якщо інформація про вживання допінгу Мудрика буде офіційно підтверджена, то йому загрожує до 4 років дискваліфікації поза футболом.
Друзі, наостанок поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.